Сьогодні день кримсько-татарського прапора. Небесно-блакитне полотно із золотою тамгою, національним стягом затвердив перший Курултай у 1917 році. Далі більшовики знищили паростки державності кримських татар, а 26-27 червня 1991-го у Сімферополі другий Курултай кримсько-татарського народу затвердив його та тамгу як офіційну національну символіку. Саме з нагоди цієї події 26 червня обраний як День кримсько-татарського прапора. Сьогодні блакитний стяг є символом боротьби та незламності корінного народу Криму. В окупованому Криму кримські татари вбираються в національний одяг, вивішують прапори із тамгою на своїх оселях. Окупантам це не подобається, і напередодні свята вони почали розсилати попередження. Зокрема, такий лист щастя отримав перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял. В документі силовики попередили, що мають інформацію про можливу участь Нарімана Джеляла у заходах, де використовуватиметься екстремістська символіка. Що малося на увазі, він не розуміє, але переконаний, святковий марафон до Дня прапора нікому не зіпсувати. Третю добу поспіль кримсько-татарські активісти ведуть флешмоб «Марафон свободи». Зранку і до ночі з кримсько-татарським флагом їздять рідним Кримом, не пропускають жодного містечка і невтомно розповідають історію кожного. Ми добрались до поселка Советский, кримсько-татарське названня которого Ички, що в переводі з кримсько-татарського означає «внутрішній». Ми продовжуємо наш путь. За традицією кримсько-татарського народу, в першу чергу, шана найстаршому поколінню. З ними і спільне читання молитви, їм слова подяки за те, що зберегли традиції, навчили любові до народу і землі. Сьогоднішні наші дії для майбутніх наших поколінь. Нехай життя майбутніх поколінь буде яскравим. Марафонців радо зустрічають в кожному містечку. І незалежно, це вдень чи пізно ввечері. В натовпі і малеча, і літні люди. Бажаю нашому народу єдності. Якщо ми будемо єдині, то досягнемо своєї мети. Ми повинні жити на своїй землі, як власники цієї землі. Ласощі і на столах, і в руках. З ними і зустрічають марафонців, і випроваджують подальший путь. І скрізь щирі побажання і слова подяки за те, що згадали і вшанували їх містечко. Yolun olsun yolunuz. Kaytmamız da uzun süre tanımızda ketken balalarımızga hepimizge bağlı, yağlı kaytsınlar. Кожен, і малий, і дорослий, прагне залишити свій підпис на легендарному прапорі, щоб їх слова побажання майоріли над Кримом, коли прапор піднімуть на білу скелю, як і минулого року. Поки ж у дорозі марафонців вже застала новина. Поліціянти почали перевірки на дорогах. Нам друзья сообщили, что на въезде нас ожидают наряд сотрудников ДПС. Почему нас, выяснилось немножко позже, потому что сейчас один из друзей, который проехал их, говорит, что останавливают именно черные внедорожники, то есть машины, на которых мы, собственно, едем, вот, и что-то там выясняют и так далее. 2 дня мы ездили без какого-либо внимания со стороны сотрудников любых органов. Поддерживайте нас, будьте с нами, Крым или Олнес, чох саунес. Сьогоднішній день марафону найяскравіший від шаленої кількості блакитних прапорів. Вони дають надію. Саме кримські татари є господарями цієї землі, і їхній блакитний стяг із золотою тамгою колись щодня і повсюди вільно майорітиме на просторах рідного Криму. Ріана Алієва, Заман, АТР.